В АТО за добу семеро наших бійців поранені. Терористи атакували майже півсотні разів. На околицях Донецька били з великокаліберних гармат, а на Світлодарській дузі гатили з мінометів і танків. Та найбільша напруга на Приморському напрямку. Тут під вогнем фактично вся лінія зіткнення. Вночі окупанти знову обстріляли прифронтову Красногорівку. Гатили з артилерії та мінометів. Звідти спеціальний репортаж Тараса Корнюка. Це відео зняли бійці полку «Азов» за лічені хвилини після ранкового цинічного обстрілу Красногорівки артилерією бойовиків. Один снаряд ворожого граду поцілив точно у дах школи. На щастя, ніхто не постраждав. Завдяки оперативним діям вогнеборців будівлю вдалося врятувати. Снаряд града в школу влучив ось в цьому місці. Дерев'яні балки перекриття розлетілися, як сірники, масштаби руйнувань ви можете бачити самі. Здійнялася пожежа, в результаті якої вигоріло одразу кілька класів. Кабінет музики ледь зачепили вогонь та вибухова хвиля, тоді як сусідній хімії перетворився на згарище. З лопатою в руках вчителька музики прибирає сміття. Поспішає, аби до випускного встигнути причепурити школу. Про можливе повторення обстрілу не думає. Тішиться, що вдалося зберегти апаратуру. Апаратуру спасли. Головне, що цей стенд не постраждав, розумієте? Я дуже переймалася, бо я залишила собі в класі. У нас це така передвижна ширма, і ми користуємося дуже часто на всіх святах. На ганку школи гамірно. Вчителі замість підручників в руках тримають віники. Задоволенням працюємо зараз. Задоволенням. Таку іронію педагогів можна зрозуміти. Директор школи Олена Юріна пояснює, вчора відразу після обстрілу у жінок доходило до істерики. Ну, було дуже важко. Нас в будівлю школи не пускали, бо тут поліцейські, військові знаходилися, пожежники. Донбас для бойовиків та їхніх російських кураторів, як полігон. Ось така вирва утворилася за кількасот метрів від лікарні в самому центрі Красногорівки до будинку мирного мешканця лічені метри. Это именно подрыв инфраструктуры, все, что находится под землей, все коммуникации, все строения, которые находятся рядом, они выходят из строя и образуются такие следы. Звитель до лекарни приблизно метров 200-250, и земля звитель долетела геть туда. Та найбільше від вчорашнього обстрілу постраждала Красногорівська лікарня. Один зі снарядів града, елементи якого ось у мене в руках, фактично зрубав дерево та вибуховою хвилею вибило всі шибки навколо. Попри те, що пацієнтів заклад від учора не приймає, весь персонал вийшов на роботу, демонструючи стійкість перед обличчям агресора та відсутність страху. Головне питання у звичайних лікарів, більшість з яких місцеві, за що їх розстрілюють так звані захисники Донбасу. Хоча я не маю права це говорити, Бог накаже того, хто дав цей приказ. Цей ублюдок, який дав цей приказ розрушити беззахисних людей, беззахисне здання. Дуже легко воювати, коли немає відповіді. Донецьк. Хто нас ще стріляє? ДНР. Зі сторони ДНР літіли. За останніми даними, в Красногорівці пошкоджено 42 будівлі. Скільки десятків снарядів артилерії впало на місто, правоохоронці досі підраховують. Та найголовніше – жодної жертви від дій бойовиків. Щоправда, немає гарантії, що так буде і наступного разу. З Красногорівки Тарас Корнюк, Євген Задоєт, Андрій Білайван. Факти ICTV.